робота нашої комісії є обмеженою в часі. Ми маємо прозвітувати за результати у той термін, на який нам продовжено роботу парламентом України. Ми не можемо чекати роки, поки буде наведено порядок в тих сферах, які зараз ми вивчаємо. Тому я вважаю за необхідне внести пропозицію Міністерства оборони і підприємствам «Укроборонпрому», що стосовно тих підприємств, які нам цікаві, стосовно тих розслідувань журналіста Бігуса, до яких була розширена робота нашого ТСК, фокусувати увагу всіх тих, хто зараз бере участь у інвентаризації, щоб першочергово протягом 10 діб було проведено інвентаризацію, і через 10 діб чітка дата було направлено документи. Ми будемо мати тоді, погодили, зрозуміло, я пропоную цифру за 10 діб. Якщо буде недостатньо їм, ми будемо бачити, що було зроблено за 10 діб, і будемо знати, дати їм 2 дні чи ще 5 днів. Домовились. Але тоді ми будемо мати чіткі результати, і це дозволить нам рухатися вперед. Я думаю, що об'єктивно цю інформацію ми за 10 днів не отримаємо. Водночас я погоджуюся, що необхідно встановити терміни, а не очікувати рішення. Тому я пропоную встановити в місячний термін надати комісію такі матеріали.